Вітаю, шановні мої друзі! Сьогодні моє відео уже з городу. Садила сьогодні такий величенький кусок цибулі. А ось це досаджую цибулькою, сіянкою, яку сіяла в касети. Що вам скажу? Дивіться, ось це вона в рядочках посаджена. Є більша. Ось в цій касеті я чомусь почала пропадати. І що я як підготувала землю? Ніякого добрива, нічого зараз не кидаю. Касети з розсадою цибулі попередньо добре пролила. Ярки також пролила водичкою, не сильно багато, щоб коріння не загнивалося, але так добре зволожило. І тепер, що ми робимо? Коли кілька хвилин постояла, до речі, водичку пролила і десь півгодин кидала, аби вода та земля прогрілися. І далі все. Отак легенько беремо і витягуємо. Подивіться, яке шикарне, довге коріння в цієї цибульки. Уже видно, як вона формує головку. Бачите, уже таке є потовщення. Гарно витягується з касети. Подивіться. Гарненька, грубенька, і маємо надію, що до осені ми зберемо велику смачну цибульку. Що хотіла сказати? Дивилася багато відео, де показують, що ось цю зелень потрібно ось так зістригати. Знову ж таки, проконсультувавшись з мамою, вона з своїми друзями, які працювали колись в теплиці, що сказали? Якщо дуже гарна, велика, така рясна, багата зелень, то тоді, да, потрібно трішки її підрізати. У мене ж вона невелика, тому необхідності підстригати її немає. Також потрібно брати трішки більшу касету, бо видно по цій цибульці, ось вершечки починають ось так висихати, не вистачає місця, коріння, бачите, закручене, як то, що накручене на бігуді. Але нічого, зараз у землі воно добре розрівняється і буде рости. Як висаджую? Набираю необхідну кількість цибулі, розкладаю на відстань ось на 5, ну, приблизно десь 10 сантиметрів одна від одної. Ось так. Розклала. Бачите, так розклала. Тепер з цієї сторони, де був нахил, ось так присипаю. Можна лопаткою, можна руками. Мені так швидше і зручніше. Ось так. З одної сторони присипали, притрамбували, ущільнили і трішечки ось так піднімаємо і підсипаємо з іншої сторони. Все. Дуже швидко і дуже просто все виходить. Без лишньої замороки. Ось так за 2 місяці, тому що раніше ніяк не вийде розсада такої цибульки, ми садили десь числа 4-5, мабуть, березня. Я не подивилася, була заздалегідь, не підготувалася. І ось за 2 місяці в нас готова така чудова, гарна розсада. Так як я сказала, касету з мого досвіду треба брати трішечки більше. У мене була десь сантиметр на сантиметр і сантиметр глибини. Можна більшеньку брати. Ну і
В принципі, і в цій вийшло непогано. Ось так загорнули і поки що залишаємо. Даємо днів 5, аби вона вкорінилася. Потім будемо аж її піддобрювати, аби не робити їй зараз, як то кажуть, шок. Ось така, бачите, плантація виходить. Саджу, можливо, і густо, але де густо, там не пусто. Ось так. Пробуйте. Усе це можливо. Як то кажуть, хто не ризикує, той не п'є шампанське. Тому, друзі, гарного, світлого, сонячного, теплого дня, прекрасного настрою вам, миру, добра, пока-пока. А також пишіть свої коментарі, підписуйтесь і ставте вподобайочки. Цілую, пока-пока.